Дві перемоги у вищій лізі. Баскетбольна команда «Франківськ ПНУ» на своєму майданчику двічі переграла львівський «Скіф». Попри те, що львів'янки намагались триматись, франківська команда усю гру була попереду. У середині третьої чверті команді «Скіф» вдалося скоротити своє відставання до 2 очок. Утім, господарки втримали перемогу. У наступній зустрічі франківська команда знову здолала львів'ян. Ще в 2-й чверті господарки здобули перевагу і спокійно виграли матч. Дали можливість пограти молодшим гравцям нашої команди, які зіграли, майже вдалу гру. Але для старту це класно. Здобувши 2 домашні перемоги, команда з Івано-Франківська продовжує очолювати турнірну таблицю вищої ліги. У 4 зустрічах баскетболістки вибороли 4 перемоги. У нас команда фармклубу досить молода, самі старші – це 18 років, середній вік, я так подивився, команда – 15 років. Тобто це свідчить про те, що в БК «Франківськ Прикарпаття» хороший резерв. І якщо дівчата будуть працювати в подальшому так, як працюють зараз, тренуватись 2 рази на день, то вони можуть з часом вирости гравців із суперліги. Наступні матчі «Франківськ ПНУ» проведе на початку грудня. На домашньому майданчику спортсменки прийматимуть команду Рівного. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».